Друзі, всіх вітаю на каналі. Заїхав буквально десь тиждень назад на ремонт ГБО, тому що не працював газ, тобто включав кнопку, газ не працював, тільки машина на бензині працювала. Знайшли проблему. Це перше, поставили мені ще ось такого фільтра. І десь через декілька днів, хоча я на цій машині не їжджу дуже багато, виїхав на погану дорогу, ями і почало щось гупати. Я вже подумав, що десь стойка, що десь шарова. Ну, коротше, там собі понапридумував, поліз в ходову. Ходову я завжди роблю сам, з ходовою все добре. Як ви думаєте, що це? Ось тут, дивіться. Вони просто не затягнули ось цей газовий редуктор. І на великих ямах дуже сильний стук пішов по кузову автомобіля. Це перший такий нюанс, те, що вони недочот їхній. Друге, переварювала мені гофру. Ось там вона знаходиться знизу. Я думаю, всі знають, що таке гофра, яка виходить із випускного колектора. Суть в чому? Потягнули вони, переварили гофру, да, все супер, все добре. І також почало стукати ззаді. Я вже подумав, що це задній амортизатор, що вже все, прийшов гаплик йому. Ну, накрився, понятно чим. Поліз туди. Зараз покажу вам, друзі. В чому тут фішка? А фішка в тому, що це я вже трішки глушника подав в сторону. Я думаю, чутно цей страшний, дуже страшний звук. А це, друзі, зараз. Я думаю, буде видно. Опа. Проблема в чому? Те, що глушник цепляє пружину і б'є дуже сильно. Він сварщик, який робив, тобто це я разом все робив, мені зробили ГБО, і переварили цю гофру, бо вона вже накрилася. В чому фішка? Він укоротив трубу і потягнув глушник. І почав битися об пружину. Звичайно, навіть по кріпленню я залазив під машину. По кріпленню глушник дуже сильно потягнутий вперед, точніше, до двигуна. І тому така штука, друзі. Так що перевіряйте. Бо взагалі по можливості, якщо ви знаєте цих горе-СТОшників, якщо ви не довіряєте, звичайно, їм. І буде у вас все добре. Наступного разу я не знаю, як прийдеться мені їхати або до них, або самому вже ставати переварювати цей глушник. Там буде видно. Друзі, всім дякую. Підписуйтесь на канал і всім до нових зустрічей. Відведу його. Оп, все нормально. Оп, назад. Все, не буде.